Учасники мовчазної ходи за свободу – студенти Хмельницького національного університету та педагогічної академії. Вони з парасолями пройшлись мовчки колоною від вулиці Володимирської через вулицю Гагаріна до Майдану Незалежності. Директорка обласного центру соціально-психологічної допомоги Алла Андрійчук каже, до них за консультацією щодо проблеми торгівлі людей за півроку звернулося 236 жителів Хмельниччини. До нас досить багато людей звертаються з даною проблематикою як на денний стаціонар, тобто за консультуванням, так і на сьогоднішній день в установі приблизно раз-два в місяці, тому що в установі є притулок тимчасового проживання, проживають люди, які потерпіли від ситуації торгівлі людьми, і відповідно вони отримують соціальну підтримку у нашій установі. Алла Андрійчук пояснює, що торгівля людьми – поняття широке. Це може бути трудова експлуатація, це може бути сексуальна експлуатація, це може бути торгівля органів. Це може бути незаконне усиновлення, це може бути навіть шлюб, тобто з метою. Саме основа саме торгівлі людьми – це у тому, щоб людина експлуатує людину. Координаторка акції «Мовчазна хода за свободу» Хмельницькому Оксана Устимова каже, кожні 20 хвилин в світі одна людина потрапляє в рабство. Наводить приклади з Хмельниччини. За останні два роки правоохоронцями було виявлено декілька продажів дітей, коли матері продавали своїх малолітніх дітей, там по двоє, або по одному. Це трудова експлуатація, коли заробітчани їдуть в пошуках гарних заробітків або внутрі України, або в Росію, там виїжджають ще по якихось своїх старих зв'язках, або в Польщу, Німеччину, Португалію. І потім потрапляють в ситуацію, коли їм не платять, а лише обіцяють, що заплатять. Оксана Устимова додає, що перше, що може убезпечити людину від потрапляння у рабство – не лише читати угоду, яку укладають працівники з роботодавцем, а й знати мову країни, до якої ви прямуєте на заробітки. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.